Привіт! Будемо малювати таку собачку, песика такого. Давайте почнемо із очей. Далі. Ось так. Ось так. І ось так. Потім. Один. Два. Далі. Зінички. Ось так. І тут у нас іде сюди, звідси сюди. Давайте зробимо товстіше ось тут. Зараз нам треба буде показати, давайте, от тут із цієї крапочки, бачите, якби брова починається, і буде ось так, висота. І давайте зробимо півкруг, потім тут ніби уявно проводимо. Так. Далі нам треба показати середину його морди. Людей обличчя, в пса морда, да? І тут менше. Так, так. Так. Тут буде темніше. І тут одразу можете зробити собі темніше для того, щоб по п'ятнам було зрозуміло, що де і як. І тепер давайте з цієї точки робимо бік. Дивіться, наскільки вона виступає тут. Потім продовжуємо. І сюди. Сюди. Вниз. Так, далі нам треба показати. Бачите? Ось. Ми маємо точку. Воно очевидно. І звідки вона починається? Тут біля цієї лінії. Ведемо сюди, показуємо, як, наскільки широке. Тут бачите, звідки починається. Давайте зробимо і ми так. І ось так. Можна було і вище, але в мене тут замало місця. Далі. Давайте, тут у нас буде. І підняли зверху, давайте сюди і сюди. Маємо таке ухо, да? І тут середина вуха. Раз. Так. І давайте від цієї лінії тут. Так. О, щось таке, да? Далі. От так. Ось таке на свішу песик. Можливо, в нього це вухо і завелике. Давайте
Проштрихуємо його. Такий у нас вийшов пес. Дякую за увагу. Чекайте інше відео.